Уночі поліцейські затримали в Умані порушницю комендантської години. Під час поверхневої перевірки у неї виявили 15 згортків із наркотиками, а в мобільному телефоні були позначки місць, у яких жінка мала розмістити закладки. Правоохоронці провели обшук за місцем проживання правопорушниці та виявили ще 23 згортки з наркотичною речовиною. За висновком експерта, це амфетамін. 37-річну уманчанку затримали, їй загрожує до 8 років позбавлення волі.